Коли ви сказали, що немає гріха навіть на мить, який би став сильніший, ніж Ісус Христос, ніж кров Ісуса. Ніж кров Ісуса Христа. Кожного разу перед прийняттям тіла і крові в мене завжди відбуваються певні сумніви, тому що в моєму житті був такий епізод, пов'язаний з абортом. Ось. І скільки я вже, скажімо, каюся в цьому, хоча я доклав всіх зусиль, які я міг, щоб цього не відбулося, ось, але і питаюся в Бога, я ж каюсь в цьому, я ж не повторюю цього. От ви сказали, якщо ти не повторюєш цього, якщо ти зв'язуєш це в собі, і питаюся, Бог, чи ти мене простив? Бог мені відповідає, я прощаю. Але чому далі це? Це от, як ви кажете, диявол робить це з нами, нам нав'язує цю вину, щоб ми не прийняли, і щоб ми подумали, що Бог нас не прощає. Ось, і я хотів поділити, що я сьогодні від цього звільнився, от мені Володя теж допоміг цьому, тому що слово породжує в нас істину. От якби я, напевно, вас не послухав, і Володя би мені не підсказав, я би до цього не дійшов. Ну, дійшов насправді, би. Це дуже, дуже важливо для мене, і я вам дуже вдячний. Слава Господу. Ісусу Христу. Ну, амінь.